На Закарпатті викрили жінку, яка розповсюджувала відеоконтент порнографічного характеру за участю дітей. За цим фактом слідчі проводять досудове розслідування. Фігурантці загрожує до 10 років позбавлення волі. Оперативники встановили, що дівчина створила закритий канал в одному з месенджерів, де публікувала порновідео за участю малолітніх дітей. Окрім цього, поліцейським стало відомо, що фігурантка шантажувала закарпатців. У вищезгаданому каналі дівчина публікувала інтимні фото та відео закарпатців, які пізніше погоджувалась видалити за окрему плату. Окрім того, оперативники встановлюють осіб, причетних саме до створення порнографічного відео за участю дітей. За такі дії зловмисниці загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.